Ефір «Обоз ТВ» триває. Спасибі, що ви з нами. Я думаю, що ви встигли почитати сайт «Обозріватель». Якщо ні, ми закликаємо робити це паралельно. Знаєте, одне іншому не заважає. Поінформованості, переінформованості не буває. Тому що наші колеги з сайту «Обозріватель» розбиралися в тому, а чи не загрожує раптом нам позбуття безвізу, так? Чесно кажучи, безвіз. Я не встиг ним ще скористатися, якщо чесно, тому що тільки біометричний паспорт от має отримати. А тут вже серйозно. Зрада. А тут ще й кажуть, можна його позбутися. Чому? От пишуть наші колеги з сайту «Обозріватель.ua», безвіз для України. ЄС висунув нові вимоги Києву. Ну, дійсно, чому ж не виставляти нам вимоги? Слухай, ну, насправді там, давайте, от без зради. Безвіз? Ну, не треба, нам так. Треба безвіз. Зрада викл. Зрада викл, так. По-перше, Єврокомісія зробила перший звіт. Увага! Європейський Союз визнає продовження виконання критеріїв візової лібералізації Україною, тобто ми все виконуємо, але він визнає одночасно, що це дуже повільно. Тому через останні події, ми далі проговоримо. ЄС вимагає негайних дій для забезпечення повної імплементації та стійкості реформ. Давай так. Ну, я не скажу, що я прям вважаю в цьому зраду, але я почав хвилюватися. Я, ну, серйозно, для чого я замовляв цей біометричний паспорт, стояв в черзі і його так чекають ці сакральні смски. Давай так. З нами на зв'язку експерт-міжнародник Валерій Кравченко. Зараз з ним будемо розбиратися. Зрада – це перемога, є нам чому турбуватися. Пане Валерію, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ну так, що от в нас з цими вимогами? Ну, в принципі, це нормально. Нам виставляють вимоги, ми там якось реагуємо. Але якщо розділяти, це ближче до чого? Зради чи до перемоги? Жодної зради тут немає, як і немає перемоги. Це робочий процес, власне, в якому знаходиться Україна і Європейський Союз. Україна взяла на себе певні зобов'язання, власне, коли підписала безвіз, так званий, так, візову лібералізацію з країнами Європейського Союзу. І вона продовжує виконувати ці вимоги, які є до неї. І, в принципі, у цьому звіті, про який ви сказали, нічого такого крамольного немає. Власне, процес все ж таки визнаний успішним. Проте є застереження, і вони стосуються звичайної ситуації, в першу чергу, з НАБУ, так, і з таким от протистоянням, яке сьогодні є між Генеральною прокуратурою і НАБУ, власне, між втручанням влади у сферу боротьби з корупцією. І основні вимоги стосуються саме питання антикорупції. Так от якраз же ж одні з вимог, так, ви згадали про НАБУ, ми пам'ятаємо це протистояння. Серед шести вимог до України, які наводить сайт «Обозріватель», є відновлення авторитету ще й НАЗК. Про нього теж, знаєте, якось останнім часом ми, ну, не те, щоб мало чули, але дуже, так, теж скандал. Позитивно скандал дуже мало. Наскільки це може вплинути на те, що в нас оцей антикорупційний рух знову посилиться, знову ми побачимо ефективність, відновлення ефективності тих чи інших органів? Дивіться, власне, останнім часом можна сказати, що антикорупція у нас в Україні, вона поділяється на два таких табори. Одна така штучна провладна антикорупція. Багато є організацій, які входять в громради при обласних адміністраціях по всій Україні, які контрольовані або бізнесом, або владою, і які симулюють тим, що вони займаються корупцією, антикорупцією, звичайно, так. А є антикорупція, яку спонсорує, давайте називати речі таким чином, іноземні донори, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки. І, власне, у межах таких дій, які з другою гілкою, так, боротьби з антикорупцією, відбуваються, є певні притиснення, бо цей процес, він не контрольований абсолютно владою. І той факт, що реформи становляться одну з основних вимог, власне, їх ефективність реформ, основну з вимог, власне, до того, аби продовжити, власне, дію безвізу. Так само там є чотири вимоги міграційні, але дуже-дуже-дуже важливо, і всі розуміють, і навіть
США видала національну стратегію безпеки ось на цьому тижні. І там так само, власне, в черговий раз проголошується основна теза, так, одна з основних – це економічна безпека. Економічна безпека держави неможлива без боротьби з корупцією. Корупція – це головна хвороба України. І саме тому настільки болісно сприймається і настільки… Ви згадайте той день, коли мали прийматися закони в Верховній Раді, так, і як їх терміново відзивали, так, і, власне, президент Порошенко розуміє, що безвіз – це його головний козир на наступних виборах. І це вже електоральне питання. І тут жодна ситуація не може вплинути на той факт, щоб Порошенко погодився цей козир втратити. Ось таким глупим чином. Пане Валерію, спасибі вам дуже за те, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, експерт-міжнародник Валерій Кравченко був разом з нами. Зараз йдемо на невелику перерву. Маєте час почитати сайт «Обозріватель», залишити там коментарі, ми їх читатимемо і будемо оголошувати тут нашим глядачам. Тому будьте з нами на зв'язку, будьте з нами, скоро повернемося.